До шкіл Чернігова повернуться медсестри. Що входитиме у їхні обов'язки під час пандемії? Без тротуару, зупинки та скупою будівельного сміття 3 місяці живуть люди із дачного масиву на Кільцевій. Написала ЗНО, наче зіграла у комп'ютерну гру. Випускниця 12-ї школи Дар'я Німкевич склала фізику на 200 балів. Добрий вечір, ви дивитесь новини на Суспільному, у студії Наталія Гоман. До шкіл Чернігова повернуться медсестри. За таке рішення сьогодні на виконкомі у міській раді одноголосно проголосували депутати. 34 ставки будуть на балансі міського управління освіти. Бюджету міста це коштуватиме 248 тисяч гривень на місяць. Платитимуть медсестрам від 5,5 тисяч гривень. Що входитиме у їхні обов'язки під час пандемії, дізнавався Гордій Єрмак. Сестри медичні, які обслуговували заклади освіти, вони були в штатах поліклінік, вони були скорочені. То зараз ми їх вводимо, це нові штатні одиниці. З 1 вересня у школах Чернігова працюватимуть медсестри. Раніше гроші на послуги медпрацівників виділялися з Міністерства охорони здоров'я. Національна служба здоров'я фінансувати шкільних медсестер припинила. Тепер 34 ставки з'являться на балансі управління освіти Чернігівської міськради. За відповідне рішення проголосували одноголосно депутати під час виконкому. З бюджету міста щомісяця на це витрачатимуть 248 тисяч гривень. Платитимуть медсестрам від 5,5 тисяч гривень на місяць, каже Олена Горна. Заробітна плата формується, там, виходячи із стажа, там є інструкція щодо нарахування заробітної плати медичного працівника, посадовий оклад, відповідно, надбавки за стаж, за категорії. Тобто там в залежності від того, скільки працював медичний працівник. В середньому зарплата медсестри буде в районі 7 тисяч гривень, каже Олена Горна. А кадрових проблем бути не повинно. Ми звернулися до центру зайнятості у зв'язку з тим, що відбулося певне реформування медичної галузі. Нам відомо про те, що багато людей є на обліку в центрі зайнятості. І я думаю, що персонал буде підібраний. У нових медпрацівників, які обслуговуватимуть школи, з'являться додаткові обов'язки, пов'язані з пандемією коронавірусу, каже директорка 20-ї Чернігівської школи Наталія Малець. Медична сестра буде відповідати за пропускний режим вчителів до школи, так як вона буде відповідати за температурний скринінг. Тобто, відповідно, кожного ранку її робочий день буде починатися з того, що будь-який вчитель має йти на роботу тільки через кабінет медичної сестри для того, щоб виміряти температуру. Температурний скринінг для дітей не обов'язковий. Також медсестри повинні будуть слідкувати за режимом харчування в школах та будуть проводити інструктажі з дезінфекційного режиму. Коли у дитини, у працівника є ознаки захворювання, тому будуть алгоритм дій, і там задіяний працівник саме медичний, він буде контактувати з усіма службами, якщо потреба буде викликати швидку допомогу, співпрацювати з лабораторним центром, отримувати вказівки щодо дезінфекції додаткової. До 1 вересня медпункти в школах мають доукомплектувати усім необхідним, каже Наталія Малець. У медпункті є все необхідне для надання першої домедичної допомоги. Перш за все, це розчин йоду, розчин перекису водню, далі стерильні бинти, рукавички, є засоби індивідуального захисту частково, тобто є маски. Є безконтактні термометри, це зараз дуже важливо. Управління освіти надало нам термометри, обіцяли довести, тому що це мало. Треба більше для того, щоб ми розводимо дітей по різних входах. Медсестра має завести журнал, перш за все, в якому буде фіксувати кожного дня. В журналі буде список всіх працівників закладу, і кожного дня вона буде фіксувати, наскільки людина, щоб вона була здорова. Тобто відмічати там відповідно плюсик або інше робити позначку. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. Немає дорожнього знаку, автобусну зупинку знесли та зняли асфальт. Жителі дачного масиву на Кільцевій намагаються примусити забудовника, який будується неподалік, відновити те, що зіпсували під час роботи. Без тротуару, зупинки та скупою будівельного сміття вони живуть 3 місяці, розказала Суспільному голова громадського об'єднання Асоціації дачників Марія Пономаренко. Докладніше далі. З
Заїхати чи виїхати з дачного масиву проблематично. 3 місяці тому на цьому місці зняли асфальтне покриття, щоб прокласти зливову каналізацію у стрижень із новобудови. Позаду нас це приїхала невідомі фірми для нас, не знаємо. Вони без спросу людей заходили во двори, копали, рили, говорять, що показують мені. Бачите, яка новострой? Я кажу, бачу. Отуди ми ведемо лівньовку у стрижень. Давай копати, зруйнували нам тротуар. Замість асфальту – купи з будівельним сміттям. Дачники кілька разів наїжджали на металеві штирі і проколювали шини, розказала Марина Какадьор. Он поки вас ждали, коляска перевернулась з ребенком. Можете спробувати. Я живу от над дорогою. Я 3 дні була заблокована, я не могла виїхати. Тобто, якщо щось з ребенком, я теряю драгоцінні хвилини, поки приїде скора або таксі. Навалили кучі, бордюр мені по колено, ніяк взагалі не виїхати, нічого. Ветки валяються, дерев'я попіляли, ветки валяються вже 2 місяці. Тобто ребенку теж негде походити. Дорожній знак, що вказує на пішохідний перехід, лежить у яру. Зупинку знесли, каже Марія Пономаренко. Була зупинка. Зупинку вони її зруйнували, кинули зупинку в овраг, зупинка та валялась, як щебень і ще за невідомим напрямки. Що за фірма робить, ми не знаємо. А це дача Олени Борозинець. Сюди неможливо проїхати машиною та зайти через хвіртку. Можна було під'їхати машиною, підійти. Тепер калітка засипана, відкрити її не можу, спуститися вниз мені треба тільки от зі сторони лісу. Коли прийшов отець, побачив, у нього случився інсульт. Тому що участку нашому вже більше 20 років. Каналізаційні ж люки тут відкриті. Тут можуть бути і діти ходити. Да, себе другий раз проходиш, десь там, ну, відвернувся, забув, і можна ж свалитися в цей люк. Хто тебе буде там шукати і кому ти будеш потрібен? Так це добре, якщо ти жив останешся ще. От моя дача. Я прихожу в грудні місяці. Самовольно строители сняли всю сетку отсюда и туда. На моей территории вырыли котлован 5-метровый. Сами начали ставить шахты. Я пришла, спрашиваю, что такое. Мы делаем водоотвод. Я говорю, так вы должны были спросить у меня, как у хозяйки дачи. Вы на моей территории, это частная собственность. Они это разрыли, и месяц стоял котлован большущий с шахтами. Потім, за словами Тетяни Шамко, будівельники сказали, що це була помилка проєктантів. Закопали котлован і поставили назад паркан. Пройшло вже більше 3 місяців. Нічого я не можу добитися, що зробити. Люди, подивіться, яке движення ви знімете, яке люди не можуть перейти через дорогу. Завезли туди мусора. Завезли мусора і хочуть цим мусором укласти, зробити нам асфальт. Зняли його відсюди, ваш щебень. Під асфальтом була дуже велика прослойка щебня, зняли щебень, зняли асфальт, увезли в невідомому напрямку, не знаємо куди. Сьогодні роботи на території дачного масиву не ведуться. Працівники пішли, коли дізналися про журналістів, сказала Марія Пономаренко. Зливову каналізацію прокладала підрядна організація на замовлення компанії-забудовника «Основа-Буд-7», підтвердив Суспільному телефоном її власник Юрій Тарасовець. Поблизу з дачним масивом будують житловий комплекс «Олександрівський». Юрій Тарасовець сказав, як генпідрядна організація, вони гарантуватимуть виконання зобов'язань підрядника. Начальник управління житлово-комунального господарства міськради Ярослав Куц сказав, з будівельниками спілкувався. Будівельники, які виконують роботи по влаштуванню зливової каналізації. Вони отримали дозвіл на земляні роботи, дозвіл в них до 1 жовтня цього року. Вони основну роботу виконали, зараз вони виконують роботи з благоустрою, зроблять доріжку, встановлять всі знаки, тобто відновлять все в тому вигляді, в якому воно було. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. За минулу добу коронавірус виявили у 35 жителів області. Це 12 людей із Носівського району, 5 ніжинців, 7 чернігівців, 2 жителів Чернігівського району. По 3 інфікованих у Прилуках та Козелецькому районі, по 1 в Ічнянському, Варвинському, Коробському районах. 9 хворих госпіталізували, інші лікуються вдома. Одужали за минулу добу 28 людей. Нині в області 507 хворих на коронавірус, 402 лікуються вдома, 105 у лікарнях.
За весь час епідемії на Чернігівщині коронавірус підтвердили у 1315 людей, з них 782 одужали, померли 20 людей, шестеро померлих мали супутній діагноз COVID-19. За минулу добу в обласному лабораторному центрі провели 386 ПЛР-досліджень та 150 ІФА-тестів. Чернігівцю Леву Грязнову дали дозвіл на перепоховання останків батька, який загинув під час Другої світової. Таке рішення одноголосно підтримали сьогодні на виконкомі. Останки перепоховають на кладовищі Яцево у секторі воїнів, що загинули у 1941-1945 роках. Нагадаємо, останки воїна Червоної армії Миколи Грязнова торік, через 79 років після смерті, знайшли школярі у Калузькій області у Росії. Почалась війна, он был на фронте, были письма, писал он, что участвовал в каких-то трех боях, вроде. Ну а затем они были выброшены в тыл десантом, но в связи с неразберихой или с неорганизованностью их выбросили днем, хотя должны были ночью. Ну, народ в то время говорил, это вредительство. Ну, как всегда. В общем, их там и всех положили. Повернути останки до України не могли через бюрократичні процедури. Сьогоднішнє рішення виконкому має пришвидшити повернення. З боку російських пошуковців всі документи готові. Витрати за перевезення бере на себе обласна організація ветеранів України. Піде в IT і розроблятиме комп'ютерні ігри. Випускниця 12-ї школи Дар'я Німкевич, яка на 200 балів склала ЗНО з фізики, визначилась із майбутньою професією. Максимальний бал із цього предмету цьогоріч отримали двоє випускників в області. Про шлях до мети дивіться у сюжеті Юлії Кулик. Дар'я – золота медалістка, має більше 50 дипломів з олімпіад, займається програмуванням. У майбутньому хоче розробляти комп'ютерні ігри. Для мене гра – це, щоб відпочити, якось відволіктися від усіх проблем. Мені подобається, що там відкритий світ і не обмежуються дії гравця, можна робити все, що завгодно. Можна обрати будь-яку расу, можна і їздити верхи, і змагатися там з драконами, людьми. Так легко, як дівчина проходить рівень у грі, далося їй і ЗНО. 200 балів з фізики, 198 з математики та 197 з української. Для мене ЗНО цього року не було дуже складним. А фізику десь за 1,5-2 години написала з трьох, які даються. Тобто було доволі легко. Я була впевнена, що зробила все правильно ще до оголошення результатів. Дар'я навчалася у школі з поглибленим вивченням фізики і математики. Проте зізнається, що фізикою зацікавилась не одразу. У 7 класі мені було складно з фізикою. Я пам'ятаю, як ми вечорами з бабусею і батьком сиділи, розв'язували мені задачі. Ситуація змінилася у 8 класі, каже дівчина. В мене змінився вчитель фізики, і мені буквально з першої лекції було вже цікаво. І я прямо загорілася цим предметом. Я пам'ятаю, як потім вже йшла і просто по дорозі навіть вже починала вчити ці всі терміни, що визначення. Саме тоді і потрапила вперше і на олімпіаду, і так вже все закрутилося. Даша тихенька, дуже скромна, абсолютно неактивна. І на уроках її зовсім не було помітно, тому що були дуже активні хлопці. Але коли почали готуватися до олімпіади, я перший раз провела шкільну олімпіаду, виявилося, що найрозумнішою Даша виявилась. І тоді якось звернуло увагу на цю дівчинку. Далі були обласні та всеукраїнські олімпіади, численні дипломи з фізики, математики, економіки та інформатики. Економіку за 9 клас дівчина пройшла у 7-му. Мені просто запропонували в 7-му класі, я така, чому б ні? І після цього там стільки олімпіад, кожного року там по 3-4 олімпіади. Захоплення економікою витіснуло програмування. Спочатку Дар'я займалася з батьком, а вже потім з вчителем. Я хочу пов'язати своє життя з програмуванням, а саме з
розробкою ігор. Мені дуже подобається ідея, що ти створюєш новий світ і потім в ньому цю ігру будуть грати багато людей. Тому це для мене дуже цікаво. Поступати буду в Київ, Київський національний університет імені Шевченка, а на факультет комп'ютерних наук та кібернетики. Зараз Дар'я навчається робити ігри для мобільних додатків. У мене вже є задумка гри на телефон. Гравець буде ходити, збирати якісь предмети, вбивати монстрів, там рятувати когось. Така ідея. Юлія Кулик, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Це були всі новини четверга. Оперативно про події Чернігівщини дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах, а також на сайті Суспільник.Медіа. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора та доброї ночі.